Алена Иисус на выход клялась номер 307. Кожний день Пан дає мені сили, пісня й славлю Його, бо со мною Його явилась, Йому спасся, я крочу світ. А, нет, трансляция не разрешает выходить из Ютуба. Я не один, кожний день подає мені сили, пісня й славлю Його, бо со мною Його явилась, і Он мой спасся, я крочу світ, Бог моя сила, я не один. Кожний день Пан дає мені сили, пісня й славлю Його, бо со мною Його явилась, і Он мой спасся, я крочу світ, Бог моя сила, я не один. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Ja witam was na tej świętej mszy. Jak każdą niedzielę zbieraемся, как прославить Господа, как отдать Ему хвалу, как подякувати Йому за прожитий тиждень, за всі ті доброти і ласки, якими кожного з нас одарив. Як побачити, що є добро, яке було дякуючи Його присутності, дякуючи Його любові для кожного з нас. Сьогодні ми почуємо о tym, що Бог прагне ввести в життя з нас. Сьогодні той Пан, який приходить і хоче побачити нас учувані, подрихтовані к Нему прийстя. Открытость наших серцев, чистность наших серцев – это знак того, что мы готовы каждую хвилину принять Господа, состояться с Ним, запросить Его в эту нашу штоденность. Сегодня мы так само станем свідками или важних подій від Христу. Тому на початку, дорогі батьки, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Варвара. Чого ви просите у Костела Божого для Варвари? Дорогі батьки, просячи Христу для вашого дитяті, ці усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його віри, як заховуючи Божі заповіді, воно любила Бога і ближнього, як нас навчив Єсус Христос. А ви, хрестниці, готові допомагати батькам цього дитяті виконувати їх обов'язок? Мама, християнская супольность принимает тебя с великой радостью, а да имя позначает тебе знаком крыжа, а по скам'янению тем же знаком Христа Збавца тебе позначить батьки и хрестные. Wodna udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, prosił dobrego Boga za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadają się. Богу всемогутному, і вам, брати і сестри,
що зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Niechaj zlituje nad nami Bóg Всемогутний, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Chwała na wyżyniach Bogu. А на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, даруя весны, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалює Бога Отця. Gdy do Świętej Mszy odprawiają tęcy, modlicie się w dar życia wieczne, wśród pamięci Ireny. Modlimy się, Всемогутny, wieczny Boże, nauczony Duchem Świętym, śmieliłem się nazywać Ciebie Ojcem naszym, uzmocnił w naszych sercach duch Twojego synostwa, aby mogli trzymać obiecaną wsparczym. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny. Czytanie Kniги Мудрости Соломона. Нож вызволения была подвешена отцам нашим, копленный под позоровися, твердо ведаючи, яким обіцянням повірили. Народ твой чекав обратування справедливих і згуби своїх ворогів. Образ покарання наших противників Ты покликал и прославил нас. Праведные дети добрых потаенно приносили охрары и в своде установили Божий закон. Как святые, однойкого соудельничали у тым, самым добры и небеспинцы. И яны почали уже спевать гимны Отцу. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Радуйтеся Пану справедливыя, праведным належить хвалить Его. Щасливий народ, Богом якого єсть Пан, народ, який Он вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Ось вока Пана над тих, хто Його боїться, над тими, хто сподяється на Його милосердность, как бы Он душу их уратовал от смерти и накормил их у час голоду. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Душа наша чекає Пана, й Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємося. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Читання послання до Габрыеў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры пакліканы Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры і бясплодная Сара насуперак старому ўзросту атрымала сілу, каб зачаць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад адмярцвелага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Усе тыя памерлі ў веры, не атрымаўшы абяцанняў, але убачыўшы іх здалёк і прывітаўшы, прызналі, што яны самі вандроўнікі і чужынцы на зямлі. Бо тыя, хто так кажа, паказваюць, што яны шукаюць айчыну. Калі б яны памяталі аб той, з якой выйшлі, то мелі б нагоду вярнуцца. Цяпер жа яны імкнуцца да лепшай, гэта значыць да нябеснай айчыны. Таму Бог не саромеецца, каб яны называлі яго сваім Богам, бо ён падрыхтаваў ім горад. Праз веру Абрагам, калі Бог выпрабоўваў яго, ахвяраваў Ісаака. Той, хто атрымаў абяцанне, прынёс нават адзінароднага сына, пра якога сказана: «У Ісааку назавецца патомства тваё». Ён лічыў, што Бог мае моц уваскрасіць з мёртвых, таму і атрымаў яго як правобраз. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Будьте готові, бо син
U той czas Jezus kazał swoim uczniom: nie bójcie się, mały statek, bo spodobało się Ojcu Waszemu dać Wam wolodarstwa. Продайте, что маете, и дайте милостину. Зробите собі торби, які не ніщаться, скарб безмежний у небесах, куди злодій не проникне і де моль не знищить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Нехай стёгны ваши будут подпиразаны, светочи запаленные, а вы подобные до людей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля. Каб калі прыйдзе і пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівы той слуга, тыя слугі, які гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпяражаць і пасадзіць іх, і падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту, і ў трэцюю варту прыйдзе і застане іх за гэтым, то шчаслівыя яны. Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы уварвацца ў дом свой. Будьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын Чалавечы. Тады сказаў Пётр: Пане, гэтую прыповедь расказваеш нам ці усім людзям? Пан же сказаў: хто ж ёсць верны і разумны эканом, якого гаспадар паставіў над слугамі сваімі раздаваць ім у свой час меру хлеба. Шчаслівы той слуга, якого гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй маёмасцю сваёю. Калі слуга гэта ў сэрцы сваім скажа: не хутка прыйдзе гаспадар мой, і пачне біць слугаў і служанак, есці і піць і ўпівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага ў той дзень, калі ён не чакае, і ў гадзіну, аб якой не ведае, і жорстка пакарае яго. І спаткае яго лёс няверны. А той слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакаранне, будзе пабіты мала. З кожнага, каму дадзена шмат, і спагнана будзе шмат яго, і каму даручана шмат, ад таго больш і запатрабуюць. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Милована Христе, брати і сестри, сьогодні перший сказ з вустом Єзуса, слови вельми потрібне і важне. Не бойся, малий статок, бо сподобалося Отцу вашому дать вам володарство. Не бойся, малий статок. Это такий образ, думаю, вельми конкретно показывает тем, что Бог выбирает то, что малое. Бог выбирает то, что можно так слабое. Как моц не с человека походила, але с Егоной, то есть Божьей моцью. И коли у те часы, коли был Иисус, коли ходил с учнями своими, и так его там бачили, его 12 апостолов, ну, ходило там, конечно, больше, знаем, по 70 таких Иисус высылал по особку, по двоих. Але нам это 70, это не так і шмат, так naprawdę. Глядячи на них, czy ktoś ci mógł подумать, что вот z гэтага зачыну, z гэтага зерня будзе вось такі плён, якім ёсць хрысціянства сёння ва ўсім свеце. Не бойся, малы статак. І паглядзіце, сёння вельмі часта в розных miejscach хрысціяне адчуваюць сябе ў меншасці. Бо гэты свет сёння вельмі часта жыве не паводле Божага слова. І можна адчуваць сябе, што якби тых, хто прагне, хто хоча, хто імкнецца жыць паводле Божых заповедей, нагадаў Божых, паводле Божага слова, мець прынцыпы, пэўныя вось фундаментальныя, якіх не можа парушыць, то адчувае сябе ў пэўнай такой меншасці. Бо могуць нас не разумець, могуць нас абмінаць, могуць нам спяняцца дзесьці, што гэта ўжо ж не актуальна, не сучасна, не модна.
Однак вось гэтае слово Христа далей стаецца вельмі актуальным. Не бойся на дастатак. Бо калі ў меншасці, але ты жывеш праўдай, то гэта нашмат лепей, чым папросту быць у вялікім натоўпе, які і ідзе папросту ў пропасць. Najpierw być w tym mniejszym statku, naprawdę, ale mieć u sobie prawdę. Сьогодні так само dalej Jezus tak звертає увагу на te skarby, na zbieranie. Каже, зробіть собі торби у te niezniszczalne u niebie. Зробіть те, які te skarby, які зберете у небесах. To już to nie zniszczyться. I dlaczego w tym wodzie miał być upady tego oraz świętego Antonia. Świętego Antonia, każdy wtorek ma особливе набожество, тому що справді Святий Антоній про його заступництво, про його молитву Господь здійснив вельми шмат суда. І ось була така там історія, і у гэтым падлі, в городе Святого Антонія, є велика така базиліка, можна сказати, у якій знаходиться тіло поховання Святого Антонія, і так само розвивалась життя ось гэтага святого. Є такий момент, jest taki opowiad życia Świętego Antonia, że Eucharystii pomiar roztoszczyk, to jaki tam, skażem, pożyczał groszy w zamian na jakieś ręczy, albo u dołu, ktoś zakładałności. I zrozumiała, że to nasiennictwo było wielmi, skażem, takim biednym i nie miała możliwości wielmi czas poddać. No i zrozumiała, że to się zabierało do sobie. I wyszedł pomioły ty, przynieśli go do Świętego Antonia. Święty Antoni сказал, że znali przewodzie tego, że rozleźcie ten człowiek. On sobie preparację poglądali i powiedzieli, że u tego człowieka nie ma serca. Właściwie, jaka to machczyna. No i wtedy Święty Antoni mówi, idźcie do domu i przynieśliście taki wielki sunduk, jaki tam stawić. No i przynieśli. W tym sunduku były grosze, złoto, jakieś te rzeczy, jakie tam. I u tym musi było serce tego człowieka. To wielmi tak trafne pokazuje te słowa, jakie сегодня говорит nam Jezus. Bo gdzie skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Gdzie skarb wasz, что для нас важно, что zbieracie, u czym pokładajecie nadzieję. Bo tak i serce będzie wasze. Это wielmi ważne słowa. Bo ta привязанность наша до того, что земное, ну хочешь, не хочешь, оно проявляется повсюдно, в разных этих моментах. Вот тем, что нам хочется, чтобы оно было только наше. И певное забезпечение. И певное, такий спасательный круг. Бо коли щось, ну ви ж будеш аж найменей. Але поглядіть, у цьому всім є певне глибіше, що показує певне, что не могу это цалковито доверия Господу. Но когда у я покладаю надею, то в принципе вас тогда немало мне страшно. Давай. Тогда уже, конечно, пожалуйста, тогда я спокойный. И это не значит, что правда по-людски не могу мне забезпечения, але я спокойный, потому что был моим скарбом, моим забезпечением. Есть не вот это земное, ale sam Господь. Gdzie jest mój skarb? Co ja zbierаю? U czym pokładаю nadzieję? Wiele ważne, tak ktoś zadumał się, nakolki u nas w świecie jest wierna Gospoda. Dlatego, że On jest uładarą mojego życia. To On wiedzie. To On dla mnie najważniejszy. Dzisiaj Господь mówi tak samo, ściągny wasze niechaj będą podpieradzane. Święte czy zapalone. Budźcie, można сказать, na pogotowie. Скаутингу есть такие моменты, так само такие, что форму носят и мундиры заказаны рукава. Это не для красоты, дорогие так, а это для того, чтобы показать, это такой символ и знак, что этот человек завжди готовый для служения. И он будет на поготове. Завжди готов взять и что чинить. Еще Пан Иисус говорит нам так само, будьте на поготове, будьте подрыхтованы, бо не ведаете, коли Господар прийде на вас. Это образ
з апокаліпсиса вельмі такі яскраві, де Єзус стоїть перед дверима і клямка ось тільки зі сторони чоловіка, двері зачинені, зі сторони Єзуса нема этой клямки. Стою і чекаю, Єзус стоїть, стукає і чекає, поки йому відкриють. І він про це говорить. Ось коли я прийду, хочу вас побачити подрихтованими. Хочу вас побачити ось готовими. Уявите собі, що би ми робили, коли ведали, що завтра прийде Господь. Коли завтра прийде той, який скаже, ну давай підсумуємо твоє життя. Що б ми робили? Коли б кинулися все міняти, це було б знак того, що значить сьогодні живемо не так. Це може так, як коли Господь ми довідаємося, що завтра прийде, як могли собі сказати, ну, хай приходить. Я далі роблю своє, бо я на тим місці, я роблю те, що повинен. Я подрихтований. Бо коли у моїм серці є страх і жадання тепер все виправити, бо розумію, що щось не так, то це значить, що я не вчувальний. Моє життя повинно настільки, как я навіть ведаю про те, що це настанеться завтра, ось для мене завершення. Що мені не треба бігати сьогодні, нічого зганяти. А я видно, що саме ж час прийде, і все, я подрихтований. Бо я ще не подрихтований, і завтра, я готовий. Гэта адчування Господь хоче від кожного з нас. Ось гэта скарби, збирання в небі, де ні мор, ні злодій, ніщо не знищить. Ні ржа, і ржа. Просто, що гэта тое, що застанеться нас завсёды. Я готовий. Готовий прийти і зустрітися з тобою, Господи. Коли гэта будується на моїх очевидних відносинах з Господом, на мою віру, так само. І сьогодні, що може опошнє, що хочу сьогодні звернути увагу, це сьогодні друге читання послання до Євреїв, де святий Павел показує нам як приклад віри. Як приклад віри для всіх нас Авраама. І чому? Тому що Авраам – це той, який нам показує, що віра – це не віра у існування Господа, що я існує. Але віра – це віра у немагчимое. Глядите, коли Господь обіцяв Аврааму, що він стане, що воно потомство, що він стане отцом, що буде потомками, але що його потомство буде як зорки на небі, так шматлічне. То йому було тоді, видите, 75 років. Сара його жонка, ну, навіть коли трошки була молодіша, то не знайшла. І добре вірю, що вже в цьому зрості, так naprawdę, biologia ciała człowieczeskiego, no to że my po prostu w tym wzroście nie możemy mieć dzieci. No ale nawet. Kiedy można, no Pani Boże, no raz Ty mówisz, okej, ja wierzę w to, że to 75 lat było. Przeszło 10 lat. Niczego nie stało się. Przeszło jeszcze 10 lat, już 20. I znowu ciszenia. To obiecanie nie spełniaється. Що мог тоді думати Авраам? Ну, напевно, це обіцяння, цатанки, обіцянки, нічого з цього немає, напевно. І тільки, коли пройшло 25 років, ми відаємо цю історію, коли прийшли до Авраама, ось це вандровники, це образ у самого Бога, ангели Божі, які сказали тим, що ось через год ти будеш мати дитя. І навіть у той момент, що щось ці підказувало, говорило Аврааму повірити, що це те, що немагчиме. Ну, бо коли за цей час, вже 100 років, до цього часу не було тут якихось можливостей, що це сповниться ось тепер. Ну так по-людськи ніяких. Однак Авраам вірить, що немагчиме. І поглядіть, як історія, ну, відаєте, що так сталося. Народився йому Ісаак. І у історії це вельми шмат того, що стається немагчимим, то, що немагчиме. По-людськи. Марія, яка зачала Духа Святого, народила Ісуса Христа. Єсус скільки чудо учинив. І у Святому Писанні маємо таке слово в Біблії, яке говорить ось саме, що для Бога
нема нічого немагчимого. І можна тоді собі так подумати, ну коли так, то я тепер буду вірити у немагчимое. Ну і, наприклад, коли я буду вірити у те, що завтра полечу, хай не завтра, за год полечу в космос. Ну, по-людски немагчимо, я кажу, ну коли я вірю, ну то чого це не станеться. Коли навчимо ви ж вірити у немагчимое, що воно станеться і достається, тільки тоді, коли це обіцяне Бога, коли це Бог обіцяє. Не то, що я сам собі придумав. Бо коли це не по волі Божій, коли це не причиниться до нашого добра, до нашого збавлення, то нічого не станеться. Я можу вірити, що завгодно, але коли це не буде Божим, не буде по волі з Божої волі, то воно зостанеться немагчимим. Але все те, що по-людськи здається, ну і думаю, видите, я таких історій вельми шмат ведаю. І так само тут з нашої парафії. Шмат людей десь у різних суборностях розповідали, як сталося те, що по-людськи немагчимо. Що всі казали, що ні, ну це не станеться. Або щось буде ось так. А так направду чоловік довіряв, вірив, цілковито довірався Господу і побачив цуд. Что немагчимое стало магчимым. Потому что это Божье обещание. И все то, что Бог нам обещает, все то, что мы откроем, то, что Божие у нас, то, что Его воля, может быть спокойным. Бо коли веришь, то это станется. Навіть коли треба буде чекати вельми довго. Навіть тоді, як Авраам, треба чекати, ось було аж 25 років. Хто б витримав стільки? Однак, ось це його довіра і віра була настільки моцна, что он не засомневался, что когда Господь обещал, когда Он сказал свое слово, что Он исполнится в моем жизни. Таких слов у нашем жизни Господь сказал вельми шмат. Таких обещаний, які сказал. И это обещание относим Его до нас, Его на любовь, Его на милосердность для нас. Это обещание Его на избавление. Когда только мы захочем, то будем исправлены в Ним. Когда только этого запрагнем, то нашим doświadczeniem i naszym progiem, nasze życie będzie życie wieczne. To Boże obiecanie dla każdego z nas. I ono spełnится, kiedy my będziemy wierzyć w to. Kiedy my będziemy pokładać nadzieję, kiedy będziemy zbierać skarby u niebie. A teraz powstańmy, stać świadkami dla wielkiego i cudownego obiecania. Oczekuję, że Господь дає нам час Святому Христу. Коли малое дитя стається таким Божим дитям, коли очищається спішно на греху. І сьогодні ми станемо свідками цього цудовного Божого обіцяння, коли Господь скаже, «Це дочка моя умилована, і я полюбив всім серцем і прагну її збавлення». Просим Jezusa Chrysta być miłosiernym dla tego dziecięcia, dla батьков, крестных и всех охрещенных. Молимся, как в воды и Духа Святого это дитя отродилось до життя вечного. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как оно стало живым членом Твоего Святого Костела. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как оно стало живым членом. Молимся, как оно могло слухать Твое Святое Евангелие, заховывать его и быть его свидетелем. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как оно с радостью могло удельничать у Твоей хлярной гостиной. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно любило Бога и ближнее, как Ты научил нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как наученное словом и прикладом христианам, и оно возрастало у святости и мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как все учни Твои, завжди заховывали единство веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. Святый Ян Крестителю, Молися за нас. Святый Юзефия, Молися за нас. Святые Петра и Павле, Молитеся за нас. Святая Барбара, Молися за нас. все святые Божие, Молитеся за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал свет Своего Сына, как Он отхилил от нас моц сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес в судомное владарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивший это дитя от першородного гробу, учини его святыни Твоей величие месяца пребывания Духа Святого.
Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Niechaj obrania Ciebie moc Chrysta Zbawcy, i żywie i władary na wieki wieczne. Amen. Молим się, дорогі брати і сестри, як Пан Бог усімогутний, одарює дитя новим життям з води і Духа Святого. Божа, небачной моcy Ty здійсняєш незвичайні речі, трансцендентальні знаки. Написує історія збавлення Ти потрихтував воду Твою Тобою створеною, як вона виявляла ласку Святого Христа. На початку світу Твій Дух узносився над водами, як уже тоді вода отримала моc освячення. Божа, навіть у водах потопу Ty dał nam w obraz odrodzenia, bo ta sama stихия поклала конец загана и дала початок цнота. Może Ty uczynił, że syny Abrahama przeszli po suchim dnie Czerwonego Mora, jak naród wyzwolony z niewoli Faraona stał obrazem будучej zupełności chrześcijan. Może Twoi syna, chrzeszczony Janem Chrzcicielem w wodach Jordanu, był namaszczony Ducha Świętego, a kiedy wisiał na krzyży, z jego boku pragnął się krok woda. Podczas swojego zmartwychwstania i on nakazał uczniom: idźcie i nauczajcie się narody, chrzczcie ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uzdrawiam swoje kościoły, pożadaj im odkryć krynicę Świętego Chrysta. Niechaj ta woda przez Ducha Świętego trzymaje łaskę Twojego jednorodnego Syna, jak człowiek, jaki stworzony na Twoje podobieństwo i przez sakrament Chrystu od brudu wszelkich grzechów obmyty, odrodził się z wody i Ducha Świętego do nowego życia dzieciaci Bożego. Proszę Ciebie, Panie, niechaj przez Syna Twojego nawytą wodę sydzie moc Ducha Świętego, jak усіх, хто розпахавали разом з Христом у смерть. З ним так само повстали до нового життя, які з тобою живі і володарять у єдності Духа Святого, Бог про усі віки вічні. Amen. Дорогі батьки і хрестні, про сакрамент Христу принесли на пам'ять дитя, тримає дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його у вірі, щоб це боске життя було заховане з зарази греху i mogło niespłynnie uzrastać w waszym dzieciaci. Kiedyś wy kierowane waszej wiery, gotowe przyjąć na sobie ten obowiązek, to uzgadujcie swój własny chrost, odraczycie się od grzechu i wyznacie wierę Jezusa Chrysta. Bo to wiera Kościoła, która przyjmuje chrost wasze dziecię. Ci wyrakajcie się grzechu, aby żyć u swobodzie dzieci Bożych. Ci wyrakajcie się всего, что ведет до зла, как грех не пановал над вами. Ci wyrakajcie się satany, головной przyczyny grzechów. Ci wierzycie u Boga i całego Wszechmogutnego Stworzyciela nieba i ziemi. Ci wierzycie w Jezusa Chrysta, Syna Jedynego Pana naszego, który był narodzony z Dziewy Maryi, zamuczony przy Pąskim, zamuczony i pochowany, jaki u was skros z pamiernych i siedzi z prawa Ojca. Ci wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół katolicki, jedno święte odpuszczenie grzechu, uwoskrzeszenie ciała i życie wieczne. I to nasza wiara. To wiara Kościoła wyznawać jako nasz honor u Jezusie Chryście, Panu naszym. Ci хочecie, jak Warwara przyjęła chrztu wiary Kościoła, jaką my się tylko że z wami wyznali. Warwara, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak była w sprawd wieku, теперь i zawsze, i na wieki wieczne. Amen. Всемогутный Бог, Отец Pana naszego Jezusa Chrysta, jaki wyzwolił Ciebie od grzechu i odrodził z wody i Ducha Świętego, sam namaszcza Ciebie chryzmą zbawienie, jak Ty dołączony do Jego narodu przebywała o Chryście, świętaru, proroku i wolodaru na życie wieczne. Amen.
Ty stała nowym stworzeniem i obradowała się u Chrysta. Niechaj ta biała dzień nie będzie Ciebie znakiem godności dzieciaci Bożego. Z dopomogą i słowa i przykładu bliskich niesienie zadłużonej u życia wieczne. Amen. Прийміть світло Христа. Вам, батьки і хрестные, довіряється підтримувати це світло. А ваше дитя, світлене Христом, завжди поводило себе як дитя світла. І триваючи віри, могло вийти на зустріч приходячому Пану, разом з усіми святими в небі. Amen. Сядьте, будь ласка. Номер 260. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня святло, лічом приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня святло, кричам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня святло, кричам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем, приди, так як нового дня святло, кричам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу я принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на благословення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, прими ласкаво дары, які Ты сам уделил Костюлу, и свою эмоцию переменив у сакрамента, які дає нам збавлення. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапроги годного та справедливо, слушні і зворенні. Як ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пане Святогорчу Всемогутний Вічний Боже. Твоя безмежная слава выявилась у Ты, что Ты свою Божию эмоцию пришел на допомогу людям и про своего Сына, який став чоловіка, визволив нас від вічної смерті, і таким чином усім, кого загубив грех, вернув життя про смерть нашого Пана Єсуса Христа. Про його Твою віліч прославляють хори ангелов, які завжди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, капі наші голоси, долучилися до їх разом з ними, ускрикаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях,
таємниця усілякої святості та мов єдності з усім Костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос у вас крос и спасал на апостолов Духа Святого, раз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освети Тебе дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте из его все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominaючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, оглянуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих зловлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою служителі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий Справа одного. Pamiętaj, Panie, про Костел Твой розсіяний по всім світі, удосконали у Львові, разом з Папом нашим, Львом, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Pamiętaj так само про брату сестер наших, які поснули недільне воскрешення, і про всіх, хто Твою ласку дошов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, ка ми заслужили удел житті вічному, єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, и с продыху подобались Тебе, как сгинули мы, хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcu всемогутной едности Духа Святого, вся пошана и хвала, за все веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всякого злого. Ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокоя. Чекали исполнения несчастливой надеи и приисти збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, даруй супокой и едность. И живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який
Boś той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе, покликане на вечеру Япони. Пане, я не вартий, как Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Chwali Jeruzalem Pana, jaki Ciebie nasyczaje odbornej pszenicy. Номер 4. Наш Пан хлеб небесный між нами живе, і Он сонним надею і радость дає, покорно сходить до нас на алтарь. Как стать нам поживой, да есть себе удар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дає літостиво у серці своїм. Любов'ю святою лагодить наш боль, і сум розганяє надії святлом. Наш Пан милосердний, і Он любить свой люд. Промень с неба шле у долину покут, как шлях человеку добром освятять. У сердца поневе дугу обуджать. Наш Пан прославленный, да нас юный день, дня сердцу покой, сутяшае в бездне, по свету збавление, с грехов нас обмыть. И моцей своею от злого укрыть. Наш Пан хлеб небесный між нами живе, и Он сонным надею и радость дає, покорно сходить до нас на алтарь. Как стать нам поживой, дає себе удар. Наш Пан добрий пастир, притулок слабих, дає літостиво у серці своїм. Любов'ю святою лагодить наш боль, і сум розганяє надії святом.
Номер 338. На честь Пана заспяваю, і мене наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає й мене добром. На честь Пана заспяваю, насичає й мене добром. Закон Пана досконалий, умацовує душу, свідчення Пана вірне, яно дає мудрость простим. На честь Пана заспяваю, й мене наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає й мене добром. На честь Пана заспяваю, насичає й мене добром. Молимся. Боже наш, чайника и делу святой коммунии, дасть нам избавление и умаслуй нас у светле Твоей правды. Раз Христа Пана нашего. Послухайте, теперь ласка душпастерських об'яв на 19-ту неделю звичайно. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супольну молитву, за складене хвірування, за всіляку оказану допомогу і служення. Так само за хвірування і складену будову нашого костьола, нехай вас добре Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. На гэтым тыдні літургії костьолу, понеділок 11-го успамінь Святої Кляри Панни, у четвер 14-го успамінь Святого Максиміліана Марія Корби, презбітера і мученика, і з'являється одним з опікуном нашої парафії. У п'ятницю 15-го урочисте святівзяття на святішої Панни Марії. Свята імша в нашій капліці о 7, 12 і 19 годині. Гэта обов'язкова урочистость. Вірники мають обов'язок уділу святої імші, так само устримання від виконання необов'язкової праці. Так само вірники не мають обов'язку устримання від споживання м'ясних страв. У гэты день посту нема. Кожного второк у капліці, а ще після кожної святої мши буде благословення квіток, зьолок і урожаю. Кожного второк у капліці відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Подванська. І інтенсії на складкову святої мшу можна записати в відповідну шитку, а в середу запрошуємо набоженство до святого Юзефа, особливо за наших архієрадавців, доброчинців. Кожен день після святої мши молимося на вину про заступницю святого Максиміліана Корби. З 25 по 26 жнивня запрошуємо дітей і молодь на канікули з Бога, які будуть ладитися при нашій парафії. Записатися можна в сакристії. Традиційний костьол запрошує нас, як під час жнивня, прийняти постанову і пост стримання від споживання алкоголю. Кожного, хто відчуває таку потребу, довіряє опіці Матері Божій і запрошує записатися в книгу «Святості нашої парафії». Виходячи з каплиці, можна так само набити цікаві книги, часописьми релігійні, запрошуємо на читання католицької праси. Згодно з рішенням вищого настоятеля нашої конгрегації, а 26 жнивня ксьондз Владимир прийме нове служення у якості магістра новіціату. З 24 жнивня на святої мші о 12 годині будемо дякувати Богу за його пасторське служення в нашій парафії. І не тільки Богу, але так само за можливість йому особисто подякувати за ряди служення в нашій парафії. Служенский союз мает намер заключить наступные особы. Кривенький Вадим Сергеевич, 1992 года народжения, проживаючи у городе Минск, вулиця Матусевича, і Пашкевич Марина Владиславовна,
93 года народження, так само як проживає у городі Мінську, вулиця Ньоманська. Коли хто відео перешкоду, прошу повідомити свого правопощаду. Усім юбілянтам і іменинникам надходжучих тижні складав найліпше пожадання, здоров'я, супокою в ваших серцях, ваших сім'ях, а так само шмат яких Божих ласкав. Так само віншує Józef Warów, батьков і хресних, так само з такою цудовною подією. Отважте її, отворіть її своєю любов'ю, з вашу любов, вашу відкритість, так само відчула і познала любов самого Бога. Ну, а на цей труд виховання прийміться дар Божого благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Бог дав це життя і любові, які серце кожної маті відкриває для її дитяті. Нехай гляне на маті гэтага хрещеного дитяті і благословить її. Так як дякую за отримане потомство і нарадувався так само любові своєму дитяті, його розвитку і цнотам. Амен. Бог криниця і приклад усілякого отцовства. Нехай свої добрині завжди допомагає так само батьку гэтага дитяті. Як він прикладом свого життя вел дитя до старості у християнському житті. Амен. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне на всіх собраних тут близьких і сябров, нехай оборонить їх від зла і щодро одорить супокоєм. Амен. Вас усіх тут присутних, нехай благословить Бог усімогутній, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Найсвятейшее серце Єсуса, Змилуйся над нами, беззарадне серце Марії, будь нашим порятунком. Святий Архангеле Михайле, Молися за нас. Номер 337. Ай, Тебе, Пане, славят все Твои створения, и все святые, ай, Тебе восхваляют. Прославу Твоего владарства, ай, кажут, и хай